Вітаю, друзі! Нещодавно ми знімали випуск про мою батьківщину, про Запоріжжя. І нас до себе запросили місцеві фермери, показати, в яких умовах вони зараз працюють і як живуть люди в містечку Оріхів на лінії фронту. Поїздка вийшла, знаєте, така вражаюча, що ми вирішили викласти цю історію окремо. Герої цього відео – дійсно герої, хоч і не військові. І хочеться віддати їм шану та зробити так, щоб про їхню працю дізналось якомога більше людей. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця і поширте його. Ну, от зараз приємного перегляду. Їдемо. Шоста ранку. Шоста ранку їдемо знімати ферму. Чекають на нас. Будемо буде цікаво. Як люди збирають врожай на лінії фронту. Поля фермерів, які нас до себе запросили, розташовані навколо міста Оріхів, що за годину їзди від Запоріжжя. Тож, рухаємось туди. Майже не встигаємо нічого роздивитись і одразу потрапляємо в гості до міського голови. Доброго дня. Доброго вечора. Він має знати курс справ, так би мовити. Поки тихо. Вроді їх пора розгонданим отогнали тут хаммерсами до всім остальним новомодним. Оце було перше, так? Це перше попадання, десь на другий місяць війни. Через дні 10 прилетіло другий раз. Я не думаю, що случайно, скоріше всього, вичислили. Ну, тобто два прильота були прямо... Ну, звісно. Я думаю, що це, якщо перший прильот ми ще могли списати на случайність, то другий, я уверен, що це сознательно і спеціально було зроблено. Город кошмарит. Последний момент, просто время просто кошмарит. Тобто взяти не можуть, давай понадкусуємо. Суки. Ой, вибачте. Нормально. В тот же момент попадает в машину. Это была служебная машина. Но я вам хочу сказать, что сгорело моментально. Буквально 2 минуты там невозможно было подойти к ней. А много еще осталось людей в месте? Много. Как на мене, то много. Десь 25%. Міграція ж почалася зворотня. Повертаються люди, да. Ну, мабуть, немає коштів, немає де, немає за що, немає в кого. Я не знаю, звідки в нашої людей стільки свідомості, але ті, що позалишалися, ну, на них можна покластися. Оце дійсно люди свідомі. Ті, що тут до останнього, навколо тебе, навколо цих міст своїх рідних. Вони не менші герої, ніж наші військові. Наші комунальні служби, які в броніках їздять уже на об'єкти, тому що об'єкти знаходяться в сірих зонах. Це мається на увазі водопостачання. Це ж самі ремовці. Це мається на увазі відновлення електрики. Це до останнього газовики. Це такі ж точно герої. Це МЧСники. Доброго дня. Доброго дня. Вибачайте, що відволікаю. Доброго дня. Євген. Оксана Ніколаївна – це перший, основний, головний і незмінний зам. А краще сказати, вона вже в деяких випадках і голова. Тому що тягне вона на собі, дай Боже. Як тут життя у вас? Шумненько. Шумненько? Так, да, ну сьогодні більш-менш у нас так спокійно було. Саме головне, що поки що немає літаків і вертольотів, либо, блядь. Я вам вже говорив. Так, да, трішки вночі постріляли. По дякувати Богу, що сьогодні були не фосфорні бомби і не фугасні, і нічого не горіло. А були і фосфорні, і фугасні? А у нас постійно фосфорні, фугасні, у нас місто горить. З кінця першого місяця вони почали працювати горить термічними бомбами, касетними, термічними. Які там меморандуми, які ураган, там конвенції військові. Тут працюють усім, що в них є. Ну, луплять просто куди попало. Там, де військових взагалі ніколи не було. Багатоквартирні будинки, житлові масиви одноповерхові, комунальна інфраструктура, школи, дитячі садки. Та тут я вам покажу, як проїдемо, чи Світлана Миколаївна привітись. Вони тут навіть уже з кладбищем воюють. З перших днів війни в нас закрилися магазини всі, абсолютно всі. Закрилися аптеки. От, і це війна почалася 26-го, а 4 березня ми вже почали видавати гуманітарну допомогу. Завдяки нашим хлопцям і завдяки всім нашим зусиллям ми зупинили оцю навалу на межі нашого міста і далі, дякувати Богу, вони не зайшли. Ну, але залишаються у нас окупованими три села от, нашої громади. Вже вони з 4 березня окуповані, без світла, газу і води. Залишаються там люди. Наразі людей від тіля не випускають. Не випускають. Не випускають взагалі. Якщо людина захворіла, їй дають 10 днів для того, щоб вона виїхала в місто Токмак і повернулася, бо вдома залишаються рідня, і якщо ти не повертаєшся, то
рідню розстрілюють або забирають. І таких 500, майже 600 таких будівель, це ті, що вже зареєстровані, але в нас люди є, виїхали, ще не реєстрували. Це у нас тут був такий прильот, що перебило трубу. Нам прийшлось замінити трубу, щоб доставляти у місто воду. Багато було прильотів в вікна. Там чутно, як вибухи, а тут а людина тут, косить. Звичайно. Ну, ми ж тут живемо. Якщо є можливість, ми стараємося жити. Ми їм показуємо, що нас не зламати. Ви ж чуєте звуки наших коз, да? І все-таки відчуття того, що місто живе. А якщо би було тихо, місто не живе. Дуже бомблять вночі. Дуже бомблять вночі. І люди у нас живуть в підвалах. Вони просто, ті, що залишились, вони живуть в підвалах. Як ви тут живете? Вот они. Вот она такая, гляньте, пендель. А как она помогает нам? Она все нам помогает. Люди есть разные, есть хорошие, есть плохие. Кто был до войны плохой, он сейчас еще хуже стал. Хоть и украинец, хоть какой. Они еще хуже стали, чем были. А она, посмотрите, пендель, дома, посмотрите. Она должна так ходить? Она должна так ходить, она должна ходить в платье и с прической. Как она, посмотрите, что это такое, а? Что это, кто это сделал? Это сволочи эти сделали. Я всем говорю, чтобы все знали, я русская. Не стыдно, что я русская. Меня привезли сюда, 10 лет мне было. Мои родители тоже русские, отец болгарин. Я, смотрите, морда не русская. А они всю жизнь... Моя мама была уборщицей, а папа шофер. Они на доске почета, нас никто не обижал. Тут есть идиотка одна в подъезде, она бандерка. Я с ней 50 лет дружу. А они говорят, что они нас разлучат. За что он такой сволочь делает? Чего у меня руки трясутся? За что? Нам никто не заходил. Закрывали? Кто не заходил? Мы все закрываемся. Мы поприветствовали, посмотрели, чтобы к нам бандиты не залезли. А что вы думаете? Тут страшно, конечно, но тут без света. Иногда, а это тут три человека, два спят. А это вот тут у нас есть такой, он очень больной. Он себя построил, чтобы там закрываться, прячется, боится. А скольки людей у вас тут живет? 15. 15 людей? Да, 15. И девочка у нас маленькая есть. І генератор у нас одному, ми його спрятали, закрили, щоб ніхто не забивав. Да. А це тут люди так да. І дівчинка у нас тут. І ми тут спимо, всі спимо, кожну ніч. Тому що, коли починають стріляти, ми боїмося. Я вже двір поламала, замок. Тому що руки трясуться, і ми тут спокійно приходимо і спимо. А кожну ніч вам? Кожну ніч спимо, боїмося в квартирі спати, боїмося. І люди живуть. Люди вірять в перемогу, люди не хочуть виїжджати, нікуди не хочуть. Вони вірять в те, що ми є і будемо Україною. Знаєте, як незламні міста роблять незламні люди. Незламну країну, так. Да. Так, і незламну країну. Тому, коли дивишся от на людей, ми 4 місяці робили евакуацію. З 19 тисяч от було залишилось 4, зараз трохи повертаються. Так, так. Повертаються. І люди не хочуть, вони просто вірять, вони кажуть, що ми будемо вдома. Ремонт тільки зробили, так? Да? Ремонт тільки зробили в минулому році. Коли тут був прильот, це були урагани. Отут стінки зовсім немає, криші зовсім немає. Ми зараз подивимося, ми її прикрили, тому що інструменти вивезли трохи, а таке, як фортепіано, ми навіть не змогли вивезти, тому що воно там поранене. І оце ось результати обстрілів ураганів. Так, обережно, щоб на голову нічого не впало. Ну, оце стіни немає. Це зараз. Зараз зробили, ну, вичистили все. Що таке мілке ми повивозили, а таке велике не можемо вивезти. Це бібліотека була для наших дітей. Оце отут отак.
Це у нас так звучав рояль. Це наш опорний заклад, гімназія «Сузір'я». Цей заклад входить в 100 кращих шкіл України. Ну, ви бачите, вона у нас сучасна. Що залишилося від нашого спортивного нового залу? Якось так відбувається, вони гатять по тих місцях, що от лише зроблені. Так. Чи мені так здається? Так. Відбудували, от побудували школу, треба її зруйнувати. Ой-ой-ой-ой-ой. Це був ураган. Бачите, парти, техніка, все стояло. Все стояло, всі сподівалися, що це швидко закінчиться, що оцю навалу ми швиденько відіб'ємо. Ну, хай буде не швиденько, але ми її відіб'ємо. Угу. Дуже багато дітей залишилося в Запоріжжі, дуже багато залишилося, не виїжджаючи. І вчителі наші туди. Зараз, хто залишився, ми пропонуємо туди виїхати, забезпечуємо житлом, забезпечуємо ноутбуками для того, щоб можна було навчатися онлайн. Шкода, але ми відбудуємо і зробимо ще краще, бо ми ж сильні. А як ви тут живете? Ох, з підвала не вилазив. Весело ми тут живемо і плачемо, і сміємося. Я вчора ходила на кладбище. Що вони зробили кладбищу? Побите все кладбище. І моїх батьків пам'ятники поперебивані, свекрів побите, дерева всі лежать. Хіба можна, що ми їм зробили? Додому вже йдете? Так. Кажуть, що в 10 треба ховатись. Так? Да? Ну. Понятно. Саме страшне, щоб не звикнути до війни, ви знаєте, бо вже на 5-му місяці це вже відчуває, це страшно. Тому що коли звикаєш, і це страшно. І тому ми стимулюємо і себе, і стимулюємо наших громадян, що да, треба боротися, треба вірити, що війна – це страшно, вона закінчиться, і цього не буде завжди. Ми просто віримо в хлопців, підтримуємо наших. ЗСУ наше підтримує, ми завжди разом з ними, вони нас підтримують. Я їм дуже вдячна. У нас, коли евакуували нашу лікарню, то військові лікарі нам допомагають в такий, коли йде обстріл, нам допомагають військові лікарі. Велика подяка і те, що вони зупинили їх на межі Оріхова, це теж дуже велике діло. Ось таке воно, життя на лінії фронту. А ми їдемо ще далі, до кінцевої точки нашого маршруту. Хлопці, слава Україні! Ми їдемо до друзів, які займаються вирішенням продовольчої кризи світової. До хлопців, які роблять хліб навіть під час війни. «28 апреля сюда был один прилет, потом уже это добавился вот совсем недавно прилет. Ну и вот…» «Это подсолнечник, это да?» «Это подсолнечник, да. Это 3000 подсолнечника. Чтобы вы понимали, это тут была гора в 4 метра высотой». «А в грошах это сколько?» «60 миллионов гривен». «60 миллионов гривен». «Полчаса я пила валерьянку. Брат говорит, Ир, да успокойся, это всего лишь деньги. Я дальше не пойду. А, все, и вам не советую. Он, бачите, дымочек идет. Да. То есть это с 28 августа, апреля. Я так розумію, це ви збудували і склад, да? Він да, ми ж... тут абсолютно все, да. Ми почали все это строить. Склад вообще новый, введений в эксплуатацию перед самой войной. Дорогущий скотина. Да, отак будуєш, будуєш, працюєш, працюєш, робиш, робиш. 60 мільйонів гривень.
комбайны стояли, машинки стояли. То есть вот тут все это было забито техникой. Вот это склад ядохимикатов. Дальше без крыши склад запчастей. Ну, чтобы вы понимали, ядохимикаты в сельском хозяйстве – это самая дорогая штука. Угу. Но мы их успели вывезти до этих прилетов. То есть тут у нас была шикарная столовая. А, ну тут еще мародеры тоже уже побывали. Окей, сейфи можно вырывали, все, что хочет, робили. Вони заходили всі, хто хотіли, типа, сюди. Чайник пішов? Скоріше за все чайник, да, пішов, і теж не якась дрібна людина не знає, що без цього чайник не працює. Типу, ну, типу, що це є чайник, типу. Так это совсем свежо. Це сьогодні прилетіло? Да, сьогодні. Все, ви тут теж особо не дихайте. Ого. Тобто ще вчора воно було ціле? Ні, тут і до цього прильоти були. Ну, скоріше всього, от ця кучка розгорілася сьогодні. Вот это можно полгода Запорожье кормить, это продовольственная пшеница. Надеемся, что это все постараемся как-нибудь вывести. Хозяйство финансово стабильно, поэтому мы с колес вот, при уборке урожая мы не продаем продукцию. Мы выжидаем, смотрим за ценами и стараемся. И это уже обычно высокие цены перед новым урожаем, потому что уже все продали, ни у кого ничего уже нету. И тут начинаем мы продавать. Ну вот, как-то в этом году это не срослось. Яке відчуття, от, коли ти будуєш, робиш, а після того раз і зараз нічого нема? Ну, полчаса було дуже тяжело на самом деле. А потім я просто розумію, що це війна. Ну, от, поговорка брата, не то, що от себе, це всього лише деньги. Живе-здоровий, ладно, відстроїмо, заработаємо. Це деньги. И все. А деньги? Ну, нема такого, что... Нет. Вот если дом бы меня разбили, это было бы хуже. Вот дом... А это производство. То есть мы не выбросили людей, мы не выбросили пищиков, мы их оставили. То есть у нас был запас мощности, мы этим поделимся. Жалко, очень жалко. Я сюда не могла приехать, наверное, ну, месяца полтора. А потом... Ну, деньги. Ну, загорелось. Ну, что уже сделали? Ну, что сделаешь, да. Живо-здорово. Ну, конечно, если бы мне 45 лет было, это было бы лучше, спокойнее. Ну, ничего. Есть повод прожить еще лет 20. Я понимаю, что тут надо делать. Я понимаю, с чего тут надо начинать. То есть я понимаю, ну, я даже понимаю сумму денег, какую сюда надо вложить. Поэтому только все остановлю. Вот, я буду восстанавливать. Вот этот участок буду восстанавливать. Обязательно буду восстанавливать. І попри постійні обстріли, наші герої продовжують робити свою справу. ЗСУ захищає українську землю, а фермери її обробляють. То що, не стрьомно працювати зараз в полі? Стрьомно працювати. Але працюєте? Але працюємо, наш хліб убирати. Буває, на поле прилетить, да? І приходиться тікати, всі інстинкти проявляються. Тоді піднімаємо жатки і тікаємо хто куди. Тобто це ризик? Прям, ризик да, є, так. Да. Та навіть буває, тут ракети попадали, касет насипали. Ага. Визиваємо МЧС, сапіру, вони приходять, і вони теж нам гарантію дають 90%. А 10% стається на нашій. Ніяк не захищений, да? От, ніяк не захищений. Водій сидить і ніяк він не бачить нічого, не? Да, маса є, як зараз скошено, да? Щось ми можемо бачити. Так же ж в масі ми не можемо побачити. Не того снаряда розірвавшися, і тобто, це дуже відповідально на комбайнери, на водію. А як от комбайнери до цього відносяться? Нема того? Ні, я не піду. Є. Тобто, розмовляємо на мою довіру. Якщо щось, якісь сумніви бачимо воронки, ми їх обминаємо, потім оставляємо ці ділянки, визиваємо. Сапьоров, а бувало вже знаходили? Знаходили.
так, наприклад, на цьому полі, воно не поле не провірене, край поля, да? Поступила інформація, що в початку воєнних дій, да? Це поле було заміновано з краю поля. На даний момент всі побачать, ми оставили діляночку, да, до вияснення. Ми там косити не будемо, поки бої не розмінують або скажуть, що там мін немає. Бували вже і от смерчів, от градів, куски металу попадали в жатки. Угу. Бували, ну, оприскувач на осколки наїхав, перерізав колеса. Бувало трактор великий, колесо якого стоїть 110 тисяч. Зараз сразу два колеса. Ох. Налетів на осколки, осколки перерізали, скати, ремонту не підлягає. Ну, всі здорові, всі живі, так? Да? Всі здорові, всі живі, слава Богу, так. Да. Це саме в нашій праці саме головне, це намагаємося зробити безпечність. Ми не дамо світу зголодніти. Не дамо. Не дамо, не да? Дамо, прокормимо, так. Да. Це точно.